Давайте по соку. Оце натискаю, гляньте. Фреш. Тече як з крану. Дуже соковитий сорт. Так, залишу трохи собі. Усім, друзі, привіт. Сьогодні в нас 24 вересня 2023 року. Тема сьогоднішнього відео дуже смачний. Осінній сорт груші під назвою крупноплідна. Оце кожен рік я її починаю обривати після 20 вересня на дозарювання. Вона деякий час зберігається, потім починає міняти колір, і ми починаємо її їсти. Цей сорт є доволі крупноплідний і дуже-дуже смачний. Оце в мене привита гілка в крону дерева. Це з неї постійно показую грушки. І так само я зробив собі ще окремі дерева на дичці цього сорту, бо він мені дуже сподобався. За розміром так само, що він, ну, дуже врожайний і дуже смачний. Але ті дерева ще не плодоносять. Вони на другій ділянці посаджені, на новій. Як заплодоносять, я обов'язково зніму відео, покажу вам. Ну, це грушка ось коло землі, висять всі в траві, як косив. Грушка дуже класна. Тут гілочка дуже маленька і все одно витягує ось такі величезні гарні грушки. Такі з другої сторони аж бронзового кольору. Це в цьому році такі. Обично вони трохи інші. Щоб отримати більш крупні плоди, треба залишати одну грушу на одне суцвіття. Бо якщо залишити 2, 3, 4 груші, вони будуть не такі крупні. Так, ось гляньте, яка дебела. А ось поруч, кому цікаво, це в нас теж щепав гілку. Це в нас сорт ось Меліна. Ось в нас крупноплідна поруч, а це Меліна. Теж я буду сьогодні збирати, знімати відео, знімати на дозарювання. Сорт теж дуже смачний. Оце потрібно мати по-любому. І цей сорт, і Меліну, так само Ноябрьська, так само Дельбар'ю, так само Бередюрондо. Це дуже смачні, класні сорти осіннього терміну споживання. Що можу сказати? Ну, потрібно захищати від плодожерки. Так, болячками не поражається. Має дуже гарний калібр і чудовий смак. Ось така грушка. На кінець вересня. Споживання цієї груші буде в жовтні місяці. Сьогодні у нас 10 жовтня. Ой, вже злітаються бджоли на грушку, бо грушка дуже-дуже смачна. Так, давайте зараз побачимо, яка вага. Так. Оце після дозарювання вигляд, який у неї такий бронзово-жовтий, дуже гарний. Так, не побачив скільки. Ага, 530 почти. Оце вага дуже гарна. Дві грушки і кілограм. Так, ну. А ця 588. 500. Так, дебелі, дебелі грушки. 480. Оце, якщо хочете, щоб були крупні, треба залишати одну грушку на суцвіття. Так. Ну, ось іще, давайте, скільки тут? 400. 400 грамів, так. Давайте розріжемо, зараз побачимо, що всередині. О, вони вже повністю стиглі, гляньте. Оце нажав, як масло. Шкірочка тоненька. Оце в такому вигляді вже її дуже не перевезеш, бо шкірка дуже тонка. Так, давайте побачимо, що по соку. Так, соковита. Потім більш детальніше покажу, який сок вміст соку. Давайте зараз по цукру. Так, 13. Цукру 13. Так. Сюди.
переложимо. Давайте по соку. Оце натискаю, гляньте. Фреш. Тече як з крану. Дуже соковитий сорт. Так. Залишу трохи собі. Пробуємо на смак. Вона просто отак тає у роті. Масляниста м'якош, трохи є зерно невеличке. Груша солодка. Має дуже насичений, приємний присмак. Мені здається, трохи є дині. Так само виражений медово-грушовий якийсь, якийсь присмак присутній їй. Є маленька кислинка, так само багато цукру. Ну, смак дуже, дуже зачетний. Одна із смачних грушок в моєму саду на цей період. Дуже класно. Угу. Клас. Оце хто хоче смачну грушу на середину жовтня. Оце крупноплідний сорт. Клас. Має бути в саду по-любому. Що вигляд бачите, дуже гарний. Врожайність непоганого цього сорту. А смак, це треба просто пробувати, бо передати на камеру смак я не годен. Це дуже складно. Так що такий невеличкий огляд, така невеличка характеристика. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.